Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Росія не отримала від Китаю бажаної обіцянки купувати набагато більше газу ніж зараз. Натомість Сі Цзінпін використав візит до Москви, щоб твердо виступити на боці Росії проти США. Про це повідомляє Блумберг. Зазначається, відсутність прогресу в укладанні великих енергетичних угод, а також конкретики в інших сферах економічного співробітництва свідчать про певні коливання Китаю щодо того, чи варто зближуватися з Росією. Сі хоче уникнути жорстких економічних санкцій, які можуть завдати шкоди китайській економіці, але водночас зберегти Росію як партнера, що може дати відсіч США та їхнім союзникам? Китай хоче, щоб Росія вижила, але не хоче, щоб його вважали таким, що повністю підтримує Росію. Йдеться в матеріалі Сила Сибіру 2 підвисла аналітики. Звертають увагу на те, що попри низку заяв, які чітко окреслюють спільне протистояння країн зі США, зокрема заклики до розслідування вибуху газопроводу Північний потік, висловлення стурбованості, планами США та Великої Британії співпрацювати з Австралією щодо атомних підводних човнів. Сі навіть не кивнув на знак згоди на мінімальний прогрес у будівництві газопроводи села Сибіру-2. Хоча наголошується, цей трубопровід міг би забезпечити Китай дешевшою альтернативою зрідженому природному газу. Газопровід же, зазначається є важливим РФ, адже тоді, як її експортна інфраструктура переважно спрямована на захід, Москва намагається продавати більше газу на схід. Путін заявив, що трубопровід був обговорений і майже всі параметри угоду узгоджені, але спільні заяви були набагато менш однозначними. Констатували аналітики. Понад те, зазначають вони, якщо Росія не зробить надзвичайно вигідної пропозиції, Китай може чекати. На неї стільки, скільки захоче. Додатковий газ із Росії не потрібен, особливо після економічного спаду, викликаного карантином, пояснюють автори матеріалу. Що кажуть в Кремлі? У самій Росії вже відреагували на матеріал Блумберга, очікувано його розкритикували, назвавши малокваліфікованим вкидом. Адже Блумбер дає повідомлення, але не вказує ні джерело, нічого. Це схоже на малокваліфікований вкид, реальність зовсім інша. Обговорювалося питання поширення поставок, сказав прессекретар Путіна Дмитро Пісков. До зустрічі, ставте вподобайки, пишіть коментарі і підписуйтесь на канал. Переможемо разом.